Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Без надії. У Криму знайшли мертвим сина політв'язня Руслана Сулейманова. Хлопчика шукали 2 доби. Останні подробиці з місця події. Знову карантин через новий спалах COVID-19. Європа повертає обмеження. Що треба знати тим, хто подорожує? Мандрую Україною. Західна Україна. Для туристів де неодмінно побувати і що подивитися на Львівщині? І на самому початку невтішні новини з Криму. Там на 2-ту добу пошуків знайшли мертвим сина активіста Руслана Сулейманова. Тіло 3-річного Муса виявили у зливній ямі біля будинку сім'ї в селі Строганівка Сімферопольського району. Хлопчик зник у п'ятницю, коли грався на вулиці. Яму перевіряли точно 3 рази, можливо, більше. Перевіряли МЧСники, перевіряли волонтери, наскільки я знаю, перевіряли лізарі. А проблема в том, что яма была полная, то есть совсем, и тело, пока оно вот еще это, то есть первые там 2-3, оно находится на дне. Тело находится на дне, оно не сходит. Як повідомили правоохоронці, ознак насильницької смерті на тілі дитини не виявили. Мусу в Криму шукали більше як 2,5 тисячі людей. Причину смерті мають встановити найближчим часом. Нагадаю, Руслан Сулейманов є одним із фігурантів гучної справи «Хізбут-Тахрір». Зараз він у російській в'язниці. Про звільнення Сулейманова та інших українських в'язнів Володимир Зеленський сьогодні говорив телефоном із Володимиром Путіним. Порушили і питання припинення вогню та місцевого самоврядування на Донбасі, йдеться в заяві Офісу президента України. Цієї ночі на Сході стартує чергове перемир'я. Сторони мають дотримуватися цілковитого припинення вогню, у тому числі і снайперського. Проте останні 2 доби ситуація на лінії розмежування зовсім не мирна. Щонайменше 15 обстрілів з боку будівлі навіть із застосуванням мінометів. Під вогнем супротивника селища Троїцьке та Зайцеве. Там аж загорілися будинки. Українські медики використовуватимуть дексаметазон у лікуванні коронавірусу. Частіше будуть застосовувати і противірусний ремдесивір. Про це повідомили в МОЗ. Тим часом черговий спалах хвороби зафіксували в гуртожитку КПІ в Києві. Там захворіла 1/3 зі 150 мешканців. За останню добу в Україні виявили 920 хворих. В антирейтингу Львівщина, Рівненщина та столиця. Дексаметазон. Я хотів би зауважити, що це гормональний препарат, дуже чітко розписана схема, яким чином він використовується, яким чином він застосовується, при яких станах. Він застосовується виключно при кисневозалежних станах, тобто коли людина, коли людині дають кисень. 2-га хвиля коронавірусу. Чи буде вона і коли? Україна ще не впоралася з першою, а в Європі вже наповну готується до нового удару COVID-19. Через спалах в Іспанії, Великобританії та Норвегії запровадили 14-денний карантин для тих, хто повертається звідти, а на всій території ЄС посилюють масковий режим. Чи впровадять знову тотальний карантин у Європі, розкаже наша кореспондентка Олена Абрамович. Вечір четверга, набережна поблизу Нанта, Франція. Подихати тут морським бризом вільно тепер не можна. Бо кілька годин тому місцева влада ухвалила нові правила і негайно відрядила поліцейських патрулювати. До вашого відома, від сьогодні треба бути обов'язково в масках на всій території порту. У вас є з собою? Будь ласка, одягніть, щоб вона прикривала рот і ніс. Чудово, гарного відпочинку. Досі масковий режим для французів, як і бельгійців та жителів кількох інших європейських країн, був обов'язковим лише в громадському транспорті. Та цього тижня зі сплеском захворювань на COVID-19 прикривати обличчя неодмінно треба в усіх громадських місцях. Британцям наказали носити маску у шопінгових центрах та магазинах з п'ятниці. Ну, мені вони не подобаються, але якщо це потрібно для безпеки людей, то це робити треба. Хоча, звісно, важко зрозуміти, що вчора їх не вимагали носити, а сьогодні це вже обов'язок. Що змінилося за день? Але якщо треба, то треба.
Була сьогодні вранці в супермаркеті. Хтось у масці, хтось без. Хтось опустив її нижче носа чи навіть рота. Я ношу і підтримую нововведення. У Бельгії жорсткіші правила стартують від суботи. Тут скасували послаблення карантину, заплановане на 1 серпня. Бо за останні дні кількість випадків захворювання на ковід зросла удвічі, а подекуди і втричі. Із цієї суботи, 25 липня, у масках треба обов'язково бути також на базарах, ярмарках, шопінгових вулицях та у будь-яких велелюдних місцях, як публічних, так і приватних. Побачити бельгійців на шопінгових вулицях у масках можна уже давно, проте досі це була лише рекомендація. І дотримувалися її далеко не всі. Щоб зрозуміти, що таке носити маски для західних європейців, достатньо поглянути на їхні традиції вітань при зустрічі, а часто навіть під час знайомства. Бельгійці, як і французи чи італійці, цілують один одного у щоки. Тож логічно, що масковий режим тут можливий лише за умови контролю та штрафів. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Дніпрі вибухнула маршрутка, одна пасажирка травмувалася. В салоні розірвався бак з охолоджувальною речовиною. Гарячою парою жінці опекло ліву руку. Постраждала, самостійно обробила рану. Тепер думає написати скаргу на перевізника. Масштабне ДТП в Берліні. Автомобіль на великій швидкості виїхав на тротуар та врізався в натовп. Постраждало 7 людей, 3 з них у важкому стані. Водія машини 24-річного жителя Німеччини затримали. У поліції кажуть, це нещасний випадок. Чоловік не впорався з кермуванням. Версію теракту не розглядають. Ями на дорогах – одна з найпоширеніших причин ДТП в Україні поряд із перевищенням швидкості. Якщо головні автошляхи почали відновлювати, то місцеві районні часто чиновники увагою обходять. На Черкащині селяни самотужки почали латати дорогу до туристичної місцини в селі Івківці. Дорожнє полотно там встелили 30 років тому. Про самоврядування в дії – далі в сюжеті. Третій день на під'їзді до туристичної принади в Івківцях кипить робота. Місцеві жителі підручними засобами латають дорогу. Яму розчищають мітлою і щедро заливають смолою, яку спочатку витоплюють за допомогою газового пальника. Зараз замазуємо смолою. Прихватись по краям асфальту. Чоловіки пояснюють, втомилися об'їжджати манівцями вибоїни. Обминали, поміж деревами їздили. Як хоче, аби тільки не в'їхати в яму. Яма готова до асфальтування. Грудки старого асфальту розбивають кайлом, розігрівають газовим пальником і утрамбовують. Технологія проста і доступна, розповідає Юрій Грицак. Про неї дізналися від старожилів і шляховиків, які нещодавно тут полатали деякі ями. Про технологію дізналися від людей, які приїжджали сюди, робили асфальт. В них ми розпитали, що вони там, як вони його роблять. По такому принципу, що ми змогли зі своїх сил, так ми його і почали робити. Взяли асфальт, горілку і зробили, зварили трамбовку. Все. Асфальт тут стелили років 30 тому. Відтоді капітального ремонту дорога не бачила. Хоча великі ями нещодавно дорожники полатали, після дощів розростаються малі, тож їх і вирішили люди позакривати. Воно тріщить по швах, і ось сьогодні приїхала машина, випав кусок асфальту, далі на другий день це вже ширша, дірка ширша, і за місяць виходить дірка на півдороги. Тому ми намагаємося, що можемо зробити, щоб порятувати цю дорогу. Сюди, на Чигиринщину, у славетний край Хмельницького, до легендарного Холодного Яру, до Дуба Залізняка у Суботів щороку з усього світу їдуть сотні тисяч туристів. Але дороги тут капітально не лагодили останні років 20. На найбільш аварійних і небезпечних ділянках дорожники робили поточний і ямковий ремонт. Підключаються підприємці, фермери, небайдужі жителі. Але й досі проблемних доріг тут багато. Проблемні дороги залишаються ті, що є, теж 2403. Ось ви в'їхали від Медведівського повороту. І якщо говорити по трасі, то до Суботова. Всі вони проблемні, всі вони практично непроїзні. Були звернення неоднократно, неодноразово, як до обласної адміністрації, як до депутатів Верховної Ради, як до самої служби автомобільних доріг. Але ви бачите, що віз поки і нині там. Голова громади непокоїться, що доки шукатиме гроші на відновлення деяких доріг, покриття з них взагалі щезне. А ямковий ремонт ненадійний і тимчасовий. Громада ж мріє про безпечні шляхи для шкільних, рейсових і туристичних автобусів. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.
Сільські баталії на Кіровоградщині. Люди пересварилися через старий водогін. Річ у тім, що мешканці вулиць, розташованих в низині, поливають у спеку городину, а от іншій половині села через слабкий напір води просто не дістається. А це єдине джерело у селі. Більше дізнаємося від наших кореспондентів. Відрами, баклажками, бочками – так носять воду жителі верхньої частини села Чарівне на Кіровоградщині. Це кожен рік у нас така ситуація. Ми ціле літо носимо воду руками. Ладно, вже, ну теж пожаліли б дітям. Дітям ось, ну, рвуть руки просто. Ходять, хазяйство море. Поки жителі однієї частини села обривають руки, носячи воду, іншої використовують її без обмежень. Навіть поливають городи. І саме це, переконують місцеві, є головною причиною зникнення води в нижній частині селища. Кожен варе їсти, варе. Кожен миє посуду, миє. Кожен стирає, а нам це не можна зробити. Там стоять капельні поливи в людей, і вони прекрасно собі так себе чувствують. Через таку ситуацію у селі постійні сварки. Навіть більше селяни пішли у рейди, перерізають шланги та нищать системи поливу сусідам, які попри всі вмовляння продовжують поливати городи. О, та дивіться, теж гель. Ось все, класно. І так всі поливають. Непогано, так? Через вимушене безводдя люди неодноразово зверталися в сільраду, вимагають від місцевої влади знайти шляхи вирішення проблеми. Адже ні криниць, ні інших свердловин у дворах немає. Тому що потужності водопроводу не розраховані на те, щоб поливати присадибні земельні ділянки. І людей неодноразово попереджали, що вода технічна і повинна використовуватися для господарських потреб господарства, для миття посуду, приготування там для тварин. Заборонялося мить машини і поливати присадибні земельні ділянки. І неодноразово дослідне господарство виставляли вони оголошення, що просимо війти в ситуацію, тому що не вистачає потужностей для поливу. Конфлікт через воду влітку виникає щороку. Аби вирішити цю проблему, застарілий водогін необхідно модернізувати. На це потрібні гроші. На проєктну документацію щонайменше півмільйона гривень. У сільській раді кажуть, кошти щороку просять з обласного бюджету. Та поки що марно. Олена Бринза, Володимир Ковакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Некомпетентність влади призводить до краху економіки, вважають в опозиції. Додають, через відсутність управлінських навичок уряду занепадають головні галузі промисловості. Самые главные три процесса, которые являются главными врагами Украины, это, с одной стороны, это деиндустриализация, с другой стороны, это деградация. И с третьей – это деинтеллектуализация. Мы уничтожаем самые большие и самые весомые, фундаментальные отрасли нашей промышленности. И вопрос не только в пандемии и в борьбе с коронавирусом, который имеет место сегодня. Ведь падение экономики началось в 2019 году, продолжается в 2020 и усугубилось именно теми процессами, которые были заложены с приходом сначала правительства Гончарука, а сегодня правительством Шмыгаля. То есть непрофессиональной, дилетантской политикой в исполнительной власти. То есть в первую очередь в правительстве. Розвивати економіку, не чекаючи допомоги від влади, у Текліні на Смілянщині жителі села вирішили дати друге життя давньому вітряку. Пам'ятку відновлюють самотужки, хочуть приваблювати туристів. Докладніше розкажуть мої колеги. Від самого ранку на околиці села Теклине кипить робота. Селяни взялися реанімувати сторічний вітряк. Дмитро Галученко з односельцями міняють крила. Частина їх згнила, решта в аварійному стані. На них надіваються паруса такі, для того, щоб силою вітру провертати все це, приводити в дію, і тоді він буде крутитися. З іншого боку – своя толока. Із цього свіженького бруса роблять новий поворотний механізм. Підганяти доводиться за допомогою техніки. І з першого разу встановити все на місця не вдається. Поворотний механізм, який призначений для того, щоб повертати млин напроти вітру. Ловить вітер, як говорю. І що характерно, що оцим управляти таким весом і може один сам мельник.
Цей вітряк 113 років тому звели батько й син Маньки. Тоді млин мав неабиякий попит. Молоти зерно сюди з'їжджалися з усіх навколишніх сіл. У Теклиному й досі живуть нащадки перших власників – брати Віктор і Микола Демиденки. Вони активно долучилися до реконструкції. Дід построїв наш. До війни працював. У війну не працював, а потім вже дядьки наші працювали. Дід пішов на війну. Пропав безвісти, не повернувся. Дядьки наші мовили після війни. Потім він пішов у небуття. Повернули дерев'яний млин із небуття 30 років тому. Благодійники й ентузіасти відновили вітряк, а тоді знову почався занепад. Аж доки селяни самі не взялися за його друге відродження. Матеріали дав місцевий лісгосп, а люди погодилися безкоштовно лагодити історичну пам'ятку. Даний вітряк знаходиться поза межами населеного пункту, не обліковується на балансі. І відповідно кошти із місцевого бюджету використати на нього неможливо. За рахунок спонсорів люди самі приходять своїми інструментами, своїми силами це роблять. Голова громади вже звернувся до місцевої влади, щоб зарахувати вітряк до переліку об'єктів культурної спадщини. Це дасть змогу взяти млин на баланс і внести до туристичного маршруту, зберегти унікальну пам'ятку для наступних поколінь. Артем Антоненко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Через спалах коронавірусу в Україні активізувався внутрішній туризм. Коли туристична Європа на замку, саме час відкрити для себе красоти рідних місць. Сьогодні у подробицях – Львівщина. Карпати – санаторії, неймовірні пейзажі та історичні пам'ятки. Про відпочинок, що оздоровлює тіло і душу. Христина Гашанко. Оздоровитися? Солона. Але пити можна. Відчути справжній драйв на висоті та надихнутися неймовірними краєвидами. Як тут гарно! Яскраво зелена трава, вузенькі вулиці, невеличкі будинки, позаду яких височують готелі і санаторії. Ні, це не Швейцарія. Українське курортне містечко Трускавець. Тисячі туристів щороку приїжджають сюди не тільки подихати свіжим повітрям, а й оздоровитися місцевими мінеральними водами. Земля тут багата на корисні копалини – солі, нафту, срібло, цинк. Саме тому і підземні води лікувальні. Вода антимікробна. Скажімо, якщо кишечну паличку помістити в нафтусю, вона ж може там прожити не більше 10-12 днів. Ну, в простій воді, звичайній воді, ви знаєте, вона цвіте і пахне. Для кожного медики підбирають індивідуальний курс. І триває він не менше, як 2 тижні. Людмила Кушнір тут уперше. Приїхати умовила сестра. Допомагає вилікувати і печінку, захворювання, які є. Допомагає і шлунок прочистити, допомагає і нирки оздоровити, пісочок жене. А от Євген Іванович із Білорусі. Тут лікується вже 20 років. Каже, результат вражає. Воду п'ю, маруся і нафтуся і все. Нічого, я 70 днів нічим не болію. Щоб набрати води, потрібно мати з собою пляшечку і гроші, бо вода є платною. Ось тут бачимо, за 1 літр потрібно заплатити 8 гривень 80 копійок, а за пів літри – 4 гривні 40 копійок. Добрий день. Можна водички? Купуємо небагато, тільки щоб покуштувати. Ну що ж, спробуємо. Солона. Але пити можна. Оздоровитися можна не тільки мінеральною водою, а й свіжим карпатським повітрям. Вирушаємо до історичного місця – легендарного оборонного комплексу на скелях у Тустань. Над асфальтованими кілометрами тут трудяться шляховики, тож доїжджаємо сюди без проблем. Тустань – унікальна історична пам'ятка. Аналогів її у світі немає, адже фортецю збудовано на скелях, яким 55 мільйонів років. Поміж камінням наші предки звели дерев'яні будівлі. Тустань на той час мала неймовірну висоту. Скелі із забудовою сягали майже 100 метрів над долиною. На думку науковців, могутня фортеця служила оборонним і митним пунктом. Раніше повз неї пролягав соляний шлях, яким перевозили сіль із Галичини до країн Центральної Європи. Копія метальна та важка для штурму. Вона насправді 5 разів більша. От білчиним колесом опускалося, тут закладалося праща, снаряд в пращу. Тут. І коли було заряджено вже, то
Тільки стріляли. Від могутньої фортеці сьогодні залишилися хіба що вікові скелі. Дерев'яна забудова знищена вщент. Нині Тустань – історичний заповідник. Якщо ж від середньовіччя вам захотілося в сучасність, будь ласка, до ваших послуг – квадроцикли. На цьому позашляховику екстрим гірськими дорогами гарантований. Відчути швидкість на карпатських пагорбах сьогодні пропонують чи не на кожній горі. Від шаленого драйву до затишку. В атмосферу тиші й романтики поринаємо у величному місті Лева. А щоб краще збагнути його унікальність, піднімаємося на дах. Тут справді неймовірні краєвиди. Львів як на долоні. Ось там видно університет Івана Франка, Львівську ратушу, а далі гора Високий замок. А ще тут один із найстаріших у Європі парків 16 століття. Тут кожна будівля старовинної частини унікальна. Воно і не дивно, бо ж Львів – єдине місто в Україні, де збереглося 50% архітектурної спадщини. Це дуже потужна, власне, європейською. Недаремно, власне, Львів – єдине місто, яке повністю середньовічна частина, і прилеглі квартали входять в список ЮНЕСКО, так, тобто світової, власне, спадщини. Сотні історичних будівель, запаморочливі краєвиди та неймовірні місця перед туристами відкриває Львівщина. І їх варто відвідати, хоча б задля нових вражень. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер Львівщина». Заборонений TikTok, популярний у всьому світі сервіс коротких відео, в Америці хочуть оголосити поза законом, кажуть, шпигує за нами. Які докази наводять у Вашингтоні? Дмитро Новченко знає, чому, можливо, і вам треба видалити цей додаток зі свого смартфона. TikTok – це такий собі YouTube для підлітків. Ролики короткі, 15 секунд максимум, і вони для тих, хто хоче просто посміятися. Причому гумор, м'яко кажучи, невибагливий. Але цей формат завоював світ і несподівано захопив і дорослу аудиторію теж. Коли він вийшов на американський ринок, цей додаток щодня завантажували більше, ніж Facebook, Instagram та YouTube разом взяті. Китайський мобільний додаток TikTok зараз неймовірно популярний у Сполучених Штатах. Тільки в Америці 14,5 мільйонів користувачів, половина з яких приєдналася за останні півроку. Втім, зараз і Держдепартамент, і Білий Дім заявляють, додаток шпигує за вами і готові оголосити йому справжню війну. Здавалося б, безневинна розвага, але американські фахівці встановили, TikTok зчитує зі смартфона надто багато нашої персональної інформації. А зважаючи на те, що встановлювали його не тільки студенти, а й держчиновники та, приміром, працівники критично важливих для Америки підприємств, це прямий шлях до кібератак, прямо кажуть у Держдепі. Майк Помпео навіть не виключає блокування на всій території країни. Дані американських громадян, які вони мають на смартфонах, ми хочемо бути впевненими, що китайська компартія не має способу легко до них дістатися. І те, що ця адміністрація робить, просто намагається надати китайцям доступу до приватної інформації, що належить громадянам США. Деталі щодо своєї експертизи спецслужби не розголошують. Але зі слів радника Трампа з нацбезпеки, зокрема, чітко встановлено, що всі зібрані дані мобільний додаток передає у Пекін. А не для кого не секрет, що китайська влада має прямий доступ до комп'ютерних мереж будь-якої компанії країни. Це обов'язкова умова, без якої бізнес просто прикриють. Отже, і дійшло до того, що Палата представників Конгресу внесла у проект оборонного бюджету Америки пункт про заборону використання TikTok у будь-яких держструктурах та будь-ким із держслужбовців, записавши чорним по білому, додаток несе загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. Чи не єдина можливість в цій ситуації врятувати бізнес – це запропонувати американцям роботу в умовах рекордного безробіття. І компанія готова це зробити. Заявила зараз, хоче створити 10 тисяч нових робочих місць, найняти маркетологів, інженерів, системних програмістів в тих штатах, які найбільш постраждали від пандемії. Сильний крок. Трампу, щоб переобратися, як повітря, потрібна робота для американців. Але президента це, схоже, не підкупило. І Білий Дім розглядає зараз можливість внести додаток для розваг до чорного списку Міністерства торгівлі. Після чого будь-яка американська компанія не зможе надавати його користувачам для завантаження. А Фейсбук так і зовсім. Готується зараз захопити простір, запропонувавши у 50 країнах світу свій аналогічний додаток. Але, як обіцяють, чистий, тільки розваги і жодного шпигу.
чигунства. І ті, кому тік-ток прийшовся до душі, тепер гірко жартують, мовляв, вибір невеликий. Якщо не видалиш, то китайський додаток і надалі доставлятиме кумедне відео. Але ціною того, що досьє на тебе у китайських спецслужбах, щохвилини ставатиме все детальнішим. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Голівудські пристрасті у Лондоні. Британський суд продовжує встановлювати, чи бив Джонні Депп свою колишню дружину. Юристи і журналісти обговорюють усі найінтимніші подробиці життя зіркового подружжя. Дійшло до того, що актор уже позивається на пресу. Тонкощі зовсім не кіношної історії знає наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Суд за позовом Джонні Деппа триває вже 2 тижні. Голівудський актор захищає свою честь, мовляв, ніколи не піднімав руку на жінку. Для встановлення правди у суді вже перебрали цілу гору брудної білизни колишнього подружжя. Щонедень то нові подробиці бурхливого інтимного життя голівудських зірок. Під час першої частини засідань свідчив сам позивач. А тепер дійшла черга до його екс-дружини. 34-річна Ембер Герд – головний свідок захисту. Акторка наполягає, що терпіла постійні знущання від чоловіка. Він неодноразово її ображав, штовхав, душив та навіть погрожував вбити. Серед доказів – фотографії побоїв та аудіозаписи розмов. Я вдарив тебе головою у чортове. Я не могла повірити, що ти це зробив. Чоло, це не ламає носа. Герд розповіла суду, що жила у постійному страху. Тим паче Депп страждав від наркотичної та алкогольної залежностей. Але і сам актор, і інші свідки обвинувачення кажуть, що саме Герд починала усі сварки. І неодноразово нападала на чоловіка із кулаками. І як доказ надають цей допит, де акторка визнає, що вдарила Деппа. Я задала вам просте питання, так чи ні? Тоді знімайте це запитання, бо вона вам відповідала, а ви не хотіли слухати. Міс Герд, чи були випадки до сьогодні, коли ви били Джонні Деппа? Протестую. Міс Герд, чи били ви коли-небудь Джонні Деппа? Я запитую, так чи ні? Він збирався штовхнути мою сестру зі сходів. Вона намагалася нас розійняти. Коли він торкнувся її, я не знаю, що я зробила, але знаю, що я кинулася попередити смертельну небезпеку, яка загрожувала моїй сестрі. На захист Джонні Деппа виступили і його колишні наречені Вайнона Райдер та Ванеса Параді. Жодна не може повірити в жорстокість Деппа. Мовляв, за роки прожиті разом знають його лише як добру та порядну людину. Далі у суді чекають свідків захисту. Це друзі Ембер Герд. А отже, публіку чекають нові деталі бурхливих стосунків голівудських зірок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Допомогти дитині. Наша землячка 4-річна Єва зараз лікується в Ізраїлі. Дівчинка бореться з важким онкологічним захворюванням. Лікарі дають хороші прогнози, але на продовження лікування потрібні гроші. Про історію боротьби за життя у матеріалі моїх колег. Почалася ця історія банально у квітні. Батьки виявили у маленької Єви невеличку гулю за вухом. Потім візит до лікарів, і ті запевнили, що це цілком безпечно, і запропонували прооперувати, бо припухлість продовжувала збільшуватись. Ми прийняли рішення про проведення операції, видалили це утворення, але після десь 2-3 тижнів на тому ж самому місці новотворення знову з'явилось. І ще десь через тиждень-два з'явилось, вже були результати імуногістологічного дослідження, які підтвердили, що це онкологія. Далі сталася помилка в діагнозі. Визначили лейкоз із відповідним лікуванням. Батьки Єви, Юра і Наташа зв'язувалися із багатьма медиками по усьому світу, але через пандемію коронавірусу ніхто не хотів брати дитину на лікування. Відгукнулися тільки одна клініка – Іхелов у Тель-Авіві. Тутешні лікарі швидко усе з'ясували і виправили діагноз у дитини лімфома, яка вимагає іншого підходу. Декілька курсів інтенсивної хіміотерапії, потім ще так звана суха хімія і постійний контроль, щоб зрозуміти, що лікування ефективне. В середньому таке лікування займає порядка 2 років. При цьому треба відмітити, що прогноз дуже неплохий. І якщо організм буде відзиватися очікуваним способом на це лікування, є дуже велика вірогідність, що вдасться вилічити
вилічити маленького ребенка. Далі, як зазвичай буває, питання впираються в гроші. Частину вдалося знайти, дали друзі і родичі. Решту сім'я Єви намагається зібрати за допомогою небайдужих співгромадян. Попередня оціночна вартість всього лікування інтенсивної частини, порахована лікарнею, це більше 200 тисяч доларів. Усі небайдужі можуть допомогти на екрані. Реквізити батька дівчинки, навіть зовсім незначна сума, допоможе маленькій українці перемогти страшну хворобу. Сім'я Юхман просить не залишатися осторонь. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Наразі це всі новини. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.